Навколо нас постійні тригери для невдоволення. Ціни стрибають, погода чудить, люди поводяться так, ніби пройшли курс, як довести когось до кипіння за 5 хвилин. І ми навіть не помічаємо, як автоматично починаємо бурчати. Але чи стає від цього наше життя хоч трішки кращим? Стоїки були переконані – ні. Вони вважали, що скарги не лікують реальність, а лише розмазують негатив тонким шаром по всьому дню. Уявіть, як би змінився ваш день, якби ви прожили його взагалі без нарікань. Сьогодні ви дізнаєтеся, як це зробити і як перетворити скарги на вдячність, а звичку бурчати на звичку бути спокійними та щасливими. Ранок почався прекрасно. Тобто, як прекрасно. Кава закінчилася ще вчора, будильник продзвенів у найнезручніший момент. Телефон зарядився рівно настільки, щоб показати вам повідомлення банку мінус 27 гривень комісії. А сусід зверху знову вирішив переставити шафу. І ось ти стоїш на кухні, дивишся у порожню чашку, і твій мозок автоматично запускає старий добрий плейлист. Все не так. Чому це зі мною? Світ проти мене. Ремікс. Усім знайома сцена. У кожного є такий ранок. І що найцікавіше, ми в ньому не просто живемо, ми в ньому купаємось у скаргах. Бо скаржитися – найзручніша реакція. Дешево, сердито, без відповідальності. Наче наш внутрішній радіоведучий вмикає одну й ту саму FM-хвилю – радіо вселенського ниття. І працює воно 24/7. А тепер чесно, хоч раз від цього ставало легше. Десь у всесвіті є хтось, хто сказав «Я так класно поскаржився, аж мене накрило блаженством». Немає, бо скарга – це як подряпина на склі. Чим більше водиш по ній пальцем, тим сильніше вона ріже. Стоїки це розуміли 2000 років тому і мали свій рецепт – простий, але гострий. Менше нарікай, більше приймай. Епіктет сказав: «Не події турбують нас, а наші судження про них». Людьми легко маніпулюють обставини, але стоїк не дає їм шансів. Стоїк дивиться на ситуацію тверезо. Кава закінчилася. Ну окей, тіло не розвалиться. Затор на дорозі – чудова можливість увімкнути подкаст, або нарешті подумати мовчки. Хтось грубо відповів: «Це його емоція, не твоя». Але чому ми так любимо скаржитися? Причина банальна і водночас трохи сумна. Мозок звикає до негативу. Серйозно. Наш мозок – як старе радіо, яке чудово ловить лише одну хвилю. Все пропало. Коли ми 10 разів на день бурчимо про дрібниці, нейрони створюють доріжку. І вже завтра мозок автоматично штовхає нас на ті ж самі рельси. Звичка скаржитися – це як промо-акція для поганого настрою. Сьогодні ще одна порція – безкоштовно. У пробці – бурчимо. У черзі – бурчимо. На роботі – бурчимо. І загадковим чином весь день виглядає так, ніби Всесвіт робить нам назло. Насправді ж ми самі створюємо хмару над головою. Стоїки дивилися на це і чесно дивувалися. Навіщо витрачати енергію на те, що вже сталося? Скарга – це форма опору реальності. Це ми стоїмо перед фактом і кажемо «Я не погоджуюсь, я хочу іншу версію подій». Але життя не апдейтиться за нашим запитом. Ми не в техпідтримці Всесвіту. Саме тому я пропоную те, що стоїки спокійно рекомендували своїм учням. Маленький, але жорсткий експеримент. 24 години без жодної скарги. Уявіть, ви прокидаєтеся вранці, і нуль бурчання. Ви чекаєте в черзі і мовчите. Хтось на дорозі підрізає, а ви просто дихаєте. Хтось робить тупе зауваження, а ви не відповідаєте у стилі «побажаю добра», але з натяком. Я пробував. І скажу чесно, перші 2 години хотілося написати скаргу самій долі. Потім трохи легше. А після обіду я раптом помітив. Мені спокійно. У голові не крутиться шум. Я не витрачаю силу на дрібниці. Виявилося, що скарги – це не просто слова. Це маленькі витоки енергії. Ти навіть не помічаєш, як втрачаєш сили протягом дня. А коли перестаєш, мозок просинається.
з'являється ясність. І тут виникає питання: а що, як це не просто одноденний експеримент? Що, як це ключ до внутрішньої тиші, про яку всі говорять, але ніхто не може знайти? Отже, ми підходимо до головного питання. Чому ми так легко сковзуємо в скарги? Чому мозок обирає саме цей шлях, хоча він ні до чого не веде? Відповідь проста. Мозок завжди шукає найменш енергозатратний варіант. Скарга – це реакція за замовчуванням. Вона не вимагає сили, рішення чи відповідальності. Це автоматичний внутрішній коментар, який виривається сам по собі. Але проблема в тому, що такі автоматичні реакції працюють проти нас. Кожна скарга – це сигнал. Я не впливаю на ситуацію. І що частіше ми це повторюємо, то сильнішим стає відчуття безсилля. Стоїки називали це витоком внутрішньої влади, коли ми дозволяємо дрібницям керувати нашими думками і настроєм. Погана погода, грубий тон, зламана дрібниця, затор, шумний колега – всі ці ситуації нейтральні самі по собі, але скарга робить їх центром уваги. Ми ніби вручну переносимо фокус з усього дня на одну деталь, яка просто сталася. Стоїк же реагує інакше. Він бачить факт і не додає зайвого. Він не драматизує. Це і є головний розрив між звичайною реакцією та стоїчною. Не подія визначає внутрішній стан, а інтерпретація. Епіктет говорив про це дуже жорстко. Не події тривожать нас, а те, як ми їх оцінюємо. У цьому твердженні вся логіка практики. Але повернімося до нашої сучасної реальності. Чому мозок так охоче хапається саме за негатив? Тому що негатив легко помітити. Він яскравіший, він різкіший, він гарантує емоцію, а мозок любить емоції, навіть неприємні. Тому він створює звичку – реагувати скаргою. Звичка стає маршрутом, а маршрут запускається автоматично. І от тут стоїки пропонували різкий, але дієвий спосіб зламати цей автоматизм – експеримент на 24 години. Не тому, що це якась духовна практика, а тому, що це тест на уважність. Спроба відловити момент, коли ти реагуєш неусвідомлено, і замінити реакцію. Я проходив цей експеримент. Перші години були складні. Мозок буквально шукає, за що б вчепитися. Потім раптом настає цікаве відчуття, ніби шум в голові зменшується. Ти усвідомлюєш, наскільки багато дрібниць цілий день з'їдають енергію. І наскільки легше жити, коли не витікає кожна крапля сили на речі, які не мають реальної ваги. Стоїки ніколи не закликали ігнорувати світ. Вони говорили про інше. Не дозволяй дрібницям визначати твій стан. Якщо ти можеш змінити ситуацію – змінюй. Якщо не можеш – приймай. Скарга – це третій варіант. Як тільки ми прибираємо автоматичне бурчання, виникає питання – а що ставити на його місце? Порожнеча довго не стоїть. Якщо скарги – це звичка, то і вдячність має стати звичкою. Не красивим жестом, не надихаючою практикою з Інстаграму, а реальним інструментом, який змінює стан розуму. Стоїки використовували вдячність не як романтичний ефект, а як спосіб упорядковувати мислення. Вони розуміли, те, на що ти дивишся, тим ти і стаєш. Якщо погляд постійно чіпляється за недоліки, характер стає гострим, нервовим, нетерплячим. Якщо погляд вміє помітити користь, стійкість зростає. Тому перший інструмент – журнал вдячності. Не магія, а тренування фокусу. Коли ти щодня фіксуєш 3 конкретні речі, за які вдячний, мозок вчиться ловити не лише проблеми, а й те, що працює. Людина, яка вміє помічати хороше, не стає наївною. Вона просто бачить ширше, і важливо не писати загальні фрази. «Я вдячний за життя» – це красиво, але не конкретно. Сенека говорив, що вдячність живе в деталях. Тому саме дрібниці перезавантажують сприйняття. Тепла постіль, гарячий напій, вдала розмова, мить тиші. Коли ти помічаєш ці речі, день перестає виглядати як суцільний список подразників.
Другий інструмент – мементо морі. Його часто сприймають неправильно, ніби це про страх або трагізм. Насправді це нагадування про цінність моменту. Стоїки повторювали: якщо життя швидкоплинне, кожна дрібниця стає подарунком, а не рутиною. Коли ти пам'ятаєш, що день не повториться, навіть прості речі перестають здаватися само собою зрозумілими. Це не про смуток, це про ясність. Про те, щоби не витрачати життя на зайві емоції там, де достатньо тверезого погляду. Третій інструмент – оточення. Ми рідко усвідомлюємо, наскільки люди поруч формують наш настрій. Є ті, хто після розмови залишає відчуття простоти й тепла. А є ті, після кого хочеться мовчати півдня, щоб повернути собі баланс. Стоїки радили не відштовхувати когось, а захищати свій внутрішній простір. Не обов'язково різко обмежувати спілкування, достатньо не підлаштовуватися під чужий тон. Якщо людина поруч впадає в скарги, ти можеш не підтримувати хвилю, а відповідати нейтрально. Це не конфлікт, це кордон. І з часом саме твій стан стає домінантним, і люди перестають витягувати тебе у свій негативний ритм. Четвертий інструмент – переформулювання. Це найпрактичніша техніка стоїків. Подія – нейтральна, інтерпретація – наша. Якщо ми вміємо змінити кут погляду, ми автоматично змінюємо емоцію. Дощ – не перешкода, а спосіб сповільнитися. Черга – не кара, а час перевести дихання. Багато завдань – не тягар, а свідчення можливостей. Це не самообман, це ракурс. Стоїки були реалістами, але реалістами тверезими, а не драматичними. Щоб закріпити цю навичку, варто зробити просту вправу. Упродовж одного дня ловити кожне бажання поскаржитися і одразу шукати користь. Не вигадану, а логічну. Інколи це буде складно, інколи несподівано легко. Але саме ця вправа перемикає мозок із позиції «в мене забрали» на позицію «я отримав інший варіант». Стоїцизм не навчає ставати сонячною людиною. Він навчає бути точною людиною, не притягувати зайвого, не збільшувати те, що й так дрібне, не втрачати годину настрою через хвилинну подію. І коли вдячність входить у щоденні дії не як ритуал, а як стиль мислення, ти помічаєш, що дні стають спокійніші. Не тому, що проблем поменшало, а тому, що ти перестав робити їх центром своєї уваги. Ми звикли думати про вдячність як про щось м'яке і романтичне, як про солодку фразу з інстаграму під фото світанку. Але стоїки розуміли її зовсім інакше. Для них вдячність була не емоцією, а інструментом зміни мислення. Причому інструментом жорстким, майже бойовим. Бо саме вона перебиває негативні звички мозку, які ми формуємо роками. Почнімо з одного простого факту. Наш мозок не створений для щастя, він створений для виживання. А це означає, що негатив він помічає швидше, яскравіше і глибше. Це еволюційний механізм. Краще 10 разів злякатися того, що не становить загрози, ніж один раз прогавити справжню небезпеку. Саме тому одне неприємне слово від людини запам'ятовується сильніше, ніж 10 хороших. Стоїки цього не знали з точки зору нейробіології, але бачили це на поведінці людей. Вони помічали, розум, який постійно чіпляється за недоліки, стає похмурим і нервовим. А розум, який тренується помічати користь, стає стійкішим. Не тому, що світ змінюється, а тому, що змінюється внутрішня оптика. Уяви, що твій мозок – це ліхтарик. Куди направиш світло, ту частину реальності і побачиш. Якщо світити тільки на проблеми, день виглядатиме темним. Якщо вміти перемикати промінь, реальність стає ширшою. Не ідеальною, ширшою. Вдячність – це тренажер для цього перемикання. І тут важливі саме дрібниці. Бо мозок з дрібниць і складається. Коли ти щодня фіксуєш 3 невеликі речі, за які вдячний, не абстракції, а конкретику, мозок починає перебудовуватися.
У прямому сенсі. Декілька тижнів, і він починає швидше знаходити позитивні сигнали. Не тому, що ти став більш щасливим, а тому, що ти вчиш свій розум бачити ширше, а не хапатися зубами за будь-яку дрібну проблему. Стоїки знали силу цього. Сенека казав, що вдячність – це дисципліна, яка очищує мислення. Бо коли ти бачиш користь там, де інші бачать лише подразник, ти не стаєш наївним, ти стаєш тверезим. У тобі формується здатність не розганяти всередині хаос. Тут важливий один момент. Вдячність не заперечує труднощі. Вона доповнює картину. Більшість людей живе так. Одна негативна подія перекреслює весь день. Стоїк живе інакше. Одна негативна подія – це лише деталь дня, а не визначення. Саме в цьому сила вдячності. Це спосіб тримати думку рівною. Без цього рівняння наша психіка стає крихкою. Один невдалий ранок, і вся доба зіпсована. Вдячність – це спосіб сказати собі, у моєму житті не тільки тягарі. І якщо я їх бачу, значить, я ще не осліп. Коли цей інструмент стає звичкою, відбувається те, що стоїки називали просвітленням без пафосу. Ти просто починаєш відчувати більше ясності. Це не ейфорія, це не радість. Це відчуття, що реальність перестала виглядати суцільним сірим полотном. З'являються відтінки. А відтінки – це і є свобода. Свобода реагувати інакше. Свобода не підхоплювати перший імпульс. Свобода не вибухати через дрібницю. Бо вдячність – це не про радіти, це про бачити. І той, хто бачить, мислить точніше. А той, хто мислить точніше, живе спокійніше. Усе, про що ми говорили до цього, звучить красиво. Але краса не працює, якщо вона не переходить у дію. І саме тут багато людей зупиняються. Вони кажуть, я розумію, що треба бути вдячним, менше скаржитися, більше приймати, але коли приходить реальність, я знову вибухаю. Тут і починається практика не в тиші, не в теорії, не в ідеальному дні, а в тому, що називається повсякденним хаосом. Почнімо з простого прикладу. Ти приходиш з роботи, втомлений. Хочеш просто сісти і видихнути, а вдома – бардак. Дитина щось розлила, хтось щось не прибрав. Телефон дзвонить без перерви, і всередині піднімається той самий стан. Ну скільки можна? У цей момент є два шляхи. Перший – звичний. Дати вихід емоції. Сказати різко. Повернути весь накопичений стрес на першу людину, яка потрапила під руку. Це дає коротке полегшення, але руйнує атмосферу вдома. Другий – стоїчний. Не придушити емоцію, а поставити собі запитання, що зараз стане кращим, якщо я вибухну. У 99% випадків – нічого. Навпаки, стане гірше всім. А значить, вибух – не чесність, а слабкість. Це та точка, де вдячність працює найсильніше. Коли ти дивишся не на безлад, а на те, що за цим стоїть. Живе життя, діти, рух, можливість мати дім. Ти не виправдовуєш бардак. Ти змінюєш точку входу в ситуацію. І ця точка задає тон. Інший приклад – робота. У кожного є колега, який може зіпсувати настрій одним реченням. Людина, яка постійно бурчить, оцінює, коментує. Раніше її слова одразу пробивали тебе. Тепер стоїчний підхід такий – це його стан, не мій. Тут вдячність працює як внутрішній амортизатор. Вона нагадує, у твоєму дні є щось більше, ніж цей конкретний дратівливий діалог. І якщо ти бачиш це більше, дрібні укуси перестають бути смертельними. Ще одна область – конфлікти. Більшість сварок не через великі речі, а через дрібні шипи. Хтось відповів не тим тоном, хтось забув дрібницю, хтось не зробив так, як ти очікував. Коли стоїк ловить себе на бажанні сказати «ти завжди, ти ніколи», він ставить стоп не через чемність, а тому, що знає, скарга зараз – це постріл по відносинах. Вдячність не перетворює конфлікт на казку, вона просто зменшує силу удару.
Ти починаєш говорити інакше. Не «мені не подобається, як ти живеш», а «мене зачепила ось ця конкретна річ». Різниця колосальна. І ще одна сфера – стосунки з собою. Ми часто скаржимось не тільки на людей і обставини, а й на себе. Я знову не встиг. Я знову не втримався. У мене не виходить нічого нормально. Ці скарги найбільш руйнівні, бо вони формують самооцінку. Стоїчний підхід тут інший. Замість «я невдаха» – запитання «що саме я можу змінити завтра?». І замість самобичування – вдячність за те, що я взагалі бачу, де треба рости. Це не слабкість, це дорослість. Є ще один важливий момент. Вдячність – це спосіб повернути собі внутрішній масштаб. Коли життя стискається до однієї проблеми, миємо мислення звужується. Стоїк, навпаки, розширює масштаб. Він бачить день цілісно, а не через одну подію. Це дає спокій. Подумай, скільки разів ти псував собі настрій на півдня через щось, що тривало 2 хвилини? Стоїчна вдячність каже, дія мала 2 хвилини, а день – 24 години. Не дозволяй хвилині забрати 23 години свободи. Цей підхід змінює поведінку. Де ти раніше вибухнув би, ти зупиняєшся. Де ти раніше ображався б, ти говориш. Де ти раніше розносив би всіх навколо, ти думаєш. І в цей момент формується те, що стоїки називали твердістю розуму. Бо вдячність – це не тепло. Це сила. Сила бачити ширше, ніж одна проблема. Сила не дати дрібниці керувати твоїм днем. Сила зберігати людяність там, де інші переходять на крик. Саме тому ця практика не про романтику. Це про якість твоїх рішень. А якість рішень визначає якість життя. Головний результат цієї практики – внутрішня тиша. Не тиша відсутності звуків, а тиша відсутності зайвих реакцій. Ти перестаєш витрачати енергію там, де немає сенсу. І раптом у тебе з'являється більше сил на те, що справді важливо. В якийсь момент ти починаєш помічати, що день рухається не хаотично, а рівно. Ти реагуєш не поспіхом, а тверезо. І вже не події визначають твій стан, ти задаєш тон подіям. Це не означає, що проблеми зникають. Вони просто перестають захоплювати тебе зненацька. Зменшення скарг формує дисципліну думки. Вдячність формує ясність і теплоту. Разом вони створюють баланс, який важко здобути іншими шляхами. Стоїки часто говорили про важливість внутрішнього фундаменту. Будинок, побудований на піску, руйнується. Характер, побудований на скаргах, постійно хитає. А характер, побудований на спокої і вдячності, стоїть навіть тоді, коли навколо шторм. У сучасному світі ми звикли оцінювати себе за тим, що нам вдається зовні. Робота, гроші, успіхи. Але стоїки дивилися інакше. Справжня майстерність у тому, як ти керуєш своїм внутрішнім світом. Тому оця проста вправа 24 години без скарги – це не дитячий челендж. Це тест на уважність, тест на відповідальність, тест на дорослість. Бо саме в дрібницях видно, хто володіє собою. Скарга – це імпульс, вдячність – це вибір. І чим частіше ти обираєш друге, тим рідше перше взагалі виникає. Життя не стане ідеальним, люди не стануть бездоганними, погана погода не піде у відпустку. Але ти стаєш стійкішим. І в цьому суть стоїцизму – не змінювати світ, а зменшувати власний хаос у ньому. Коли ти це відчуєш, почнеш розуміти просту річ. Спокій – це навичка. Вдячність – це рішення. Щастя – це побічний ефект правильного ставлення до реальності. І якщо ти готовий зробити цей крок, почни з малого. Не чекай ідеального дня, настрою або моменту. Вибери 24 години і проживи їх без жодної скарги. Ти здивуєшся, як швидко зміниться відчуття від власного життя. Спробуйте провести один день без жодної скарги. І ви зрозумієте, наскільки легше живеться, коли не тягнеш на собі зайвий тягар. Якщо це відео дало вам хоча б одну корисну думку,
Поставте вподобайку, напишіть у коментарях, яку скаргу ви приберете першою, і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові стоїчні розбори. Попереду ще багато сильного. Коли ми зменшуємо шум у голові, життя стає не простішим, а чіткішим. Парадоксально, але вдячність і дисципліна реакцій відкривають те, що ми часто не помічаємо. Наші звичайні дні мають значно більше сенсу, ніж ми думаємо. Стоїцизм не забирає труднощі, він повертає контроль над собою. І це вже достатня причина спробувати.